Перше питання, звісно ж, навколо дороги життя, тому що вже кілька тижнів поспіль повсякчас звідти доноситься, ну, з Бахмуту, мається на увазі, і навколо території, що відрізали наших бійців від постачання, від логістики, які в Бахмуті, ні, під контролем, важко, але дорогу утримують, вона прострілюється. Якою ситуація з поставками, з можливістю вивозити поранених тощо? Ну, те, що мені зараз повідомляють мої побратими з 4-ї бригади Національної гвардії Рубіж і з інших підрозділів, то сполучення з містом є, комунікація не перерізана. Не хотів би там акцентувати, яка це саме дорога, чи це ця дорога часів Яр-Бахмут. Ми прекрасно розуміємо, що зараз бої точаться навколо Хромове, навколо цієї дороги. Ворог хоче вийти, пробує просуватися в напрямку цього населеного пункту. Це з півночі від Бахмута, точніше з північного заходу від Бахмута, тобто між Часовим Яром і Бахмутом. Також ворог пробує взяти там певні висоти, але загалом, попри те, що ситуація щодня, там, що півгодини, що години надзвичайно критична, то комунікація з містом є, і дійсно вона дуже сильно ускладнена через постійні хаотичні обстріли, через те, що ворог використовує тактику ну, просто хаотичних, масованих артилерійських ударів, просто гатити, аби гатити. Я пам'ятаю ще часів, коли наш батальйон і ми стояли, ми тримали Сєвєродонецьк, то там декілька мостів були, коли вони ще були, то ворог брав просто під такий, знаєте, методичний вогонь кожну хвилину в районі мостів, падало по одній міні, і це ускладнювало, дуже сильно ускладнювало комунікацію, постачання. Але попри всі ці складності постачання і комунікації з містом є, тобто наші герої, наші побратими, які зараз виконують задачі, тримають ці рубежі на бахмутському напрямку, відбувають ці спроби ворога просуватися, за що їм безмежна подяка. І от навіть в ці хвилини, навіть в ці години, це є те, що ці хлопці просто роблять диво. Пане Володимире, але це траса на часів Яр, вона ж періодично переходить то до противника, то ми її відбиваємо. Поясніть, будь ласка, чи це відбувається не часто? Тобто нещодавно цю трасу відбили, і зараз ми її тримаємо. Ви кажете, ворог кидає абсолютно всі сили, але знову таки, всі сили, але їм не вдається протистояти Збройним силам України. Чи йдеться буквально про бої на відстані 100 метрів, на відстані 200 метрів, і за такі коротенькі ділянки безпосередньо ведеться бій? Дійсно, багато позицій. От хотів би, зокрема, зосередити вашу увагу. Нещодавно вийшло відео від 28-ї бригади, як вони відбивали вже там на іншому напрямку, на іншій частині Бахмутського напрямку позиції. Ці позиції відбувалися деякий час назад, коли вже можливо було викласти певне відео. То, ну, хочу запевнити, що сили оборони Бахмуту не тільки тримають оборони, але й активно контратакують там, де можливо, пробують відбивати втрачені позиції, пробують відкидати ворога. Тобто це дуже динамічна така боротьба йде, і десь ворогу там має певний успіх, десь сили оборони Бахмуту мають певний успіх. І так само щодо цієї траси часів Яр, Бахмут теж там, ну, бої тривають, ну, постійні, перманентні бої, і це ускладнюється тим, що там дуже великі окопи, і бої відбуваються прямо в окопах. І що наша артилерія, що, на жаль, артилерія ворога просто от працює в цю точку так, що намагається класти снаряди прямо в окопи, і це ускладнює теж і оборону, і спроби просування ворога, то і через це ситуація дуже динамічна і дуже надзвичайно складна. З одного боку, постійно жаліються росіяни, що у них на цьому напрямку, зокрема, Пригожин на цьому наголошує, що навіть готовий голити фронт і вивести з Бахмуту свої підрозділи через те, що немає снарядів, знову ж таки наголошуючи на снарядному голоді. Але з іншого боку, експерти, які спостерігачі, зокрема, які бачать картину не ззовні, а зсередини, через військових наших безпосередньо звітують, що нещадно руйнують те, що ще залишилося в Бахмуті, саме для того, щоб, ну, саме через артобстріли, щоб знищити те,
те, що залишилося ще будівлі, щоб наші оборонці не могли де ховатися, укріпляти якусь фортифікацію. В цілому, якщо говорити про цю саму забудову, яка ще більш-менш, але якось залишається і допомагає нам триматися фізично, практично, скільки місто може ще триматися? На жаль, ворог використовує тактику, попри те, що вони намагаються заважати будь-які дії, сковувати будь-які дії тим, що під постійним, перманентним, хаотичним, підкреслюю, хаотичним обстрілом тримають місто, навмання гатять для того, щоб, а може там щось кудись паде. Ця тактику вони не вперше використовують, цю тактику ми вперше стикнулися іще в боях в Ірпіні, коли наш батальйон приймав активну участь. Потім дуже активну тактику вони використовували таку в рубіжному Сєвєродонецьку, коли просто в місто летить все, що може летіти, для того, щоб просто летіти і руйнувати. І вони комбінують тактику з тим, що відправляють загони, певні там по 8, по 7, по 10 там оцих орків, злочинців. І ці, те, що ми ще тоді брали їх в полон, вони навіть не знали, куди вони йдуть. Їм сказали, от по цій вулиці, по цьому периметру, за цими ну, там, ознаками зняти якусь будівлю, це там начебто лінія другої оборони. І самі орки йдуть і не знають, куди вони йдуть насправді. Не знають, що це передова, не знають, що це вони навпаки пробують просуватися. Але і відповідно по ним наноситься вогневе ураження, цю групу кладемо, але, на жаль, так само командування орків поміщає будівлю, з якої ми ведемо вогонь, і потім наступні декілька днів із танків, із мінометів, із артилерії по цій будівлі починають відпрацьовувати для того, щоб її неможливо було тримати. І так будівлю за будівлю пробують просуватися. Наскільки це може довго тривати? Ну, наша задача переломити наступальний потенціал ворога, тобто знищити його наступальні сили. І от це і робимо. Дякуємо, Володимире. Виконують задачі. Дякуємо вам. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.